Раоль Чилачава, «Дві столиці». Українська творчість грузинського поета. Поезії, переклади, маргіналі, есе, монографії. Видавничий центр «Академія», Київ, 2002 рік. Читає Ігор Мурашко. Чверть століття тому я задумав написати книжку під назвою «Україна, яку люблю». Уявлялася вона у формі публіцистичних оповідей про країну, її народ, звичаї, традиції, культуру. З часом ідея дещо трансформувалася, і замість розповіді про Україну складалася сповідь українською мовою у віршах, есе, перекладах, маргіналіях, монографіях, мовою, вивченою вже в дорослому віці та давно майже рідною. У цій збірці відібрано лише дещицю з того, що написано, перекладено і опубліковано мною саме українською мовою. Монографія про Петренка, виняток, аналіз російського перекладу «Витязя в тигровій шкурі», виконаного українським поетом, вимагав російської мови. Отже, книжка не тільки про Україну, але українською мовою. Особисто для мене це одне й те ж саме. Автор. Ренесансний майстер. Штрихи до літературного портрета Рауля Чилачави в прозі та у віршах. Коли вас перестріне цей високий ставний юнак, коли ви дослухаєтесь плину його уповільненої української мови, ви навіть зможете його прийняти за гуцула. А тільки звідки він, з якого боку Карпат? Єдине, в чому ви інстинктивно не помилились, так це в тому, що маєте справу з сином гір. Рауль Чилачава – грузин з переконливим знанням української мови і культури. Рауль Чилачава – цікавий молодий поет, поет грузино-український. Більшість його віршів народжена мовою Руставелі, меншість – мовою Шевченка. У поезії Рауля Чилачави, звичайно, найвиразніше видно два струмені – грузинський та український, хоча вона живлена далеко не лише цими двома джерелами. Та потужна пульсація рідного грузинського джерела спроможна наситити вибагливі поетичні смаки. Світ, всесвіт б'ється в його живих рядках. Шал, пристрасть, темперамент. Так, здавалося б, загальнообов'язковий для поета східного, обов'язковий в його найбільш позірному, видимому варіанті, в поезії Чилачава живе в глибинах, його пристрасті притишені тактом стриманості. Він поет уважний, весь у спостережності свого розгалуженого чуття. Він досліджує кожен порух своєї вразливої душі, досліджує, ословлюючи його. А що вже типово грузинське в цьому молодому чоловікові і поетові, так ота дивовижна просякнутість своєю історією і праісторією, відповідальність за неї перед сьогоднішнім і майбутнім, вона відчутна в кожному слові. У поета мають бути голодні уста, голодні на всепізнання світу і себе в ньому. У Рауля Чилачави вони таки позначені смагою голоду.
Київська Софія живе в його душі поряд із Кашфеті і Гелаті. Він пізнає своїм коренем корінь народу, якому належить його глибинна закоханість. Іван Драч, 1972 рік. Кілька років тому, час від часу зустрічаючись з друзями, грузинськими поетами, я розповідав їм, що вчиться в Київському університеті молодий грузин, студіює українську мову, навіть вірші почав в неї писати. Але найбільше віршів пише рідною грузинською мовою, публікуючи в нас переклади. «Не знаємо», – відповідали поети, – «не чули». Минав час. Вчорашній студент захистив у Києві університетський диплом, подав рукописи до видавництва. «Чілачава», – сказали мені у Тбілісі минулого року, – «це той, що Сосюру і Тичино перекладає?» «Знаємо, знаємо. Гарний поет». Цього року в Києві та Тбілісі опубліковано вже і оригінальні книги Рауля Чілачави. Збірочку «Саповнела», «Квітка щастя», подарована українському читачеві «Молоддю». Це незвичайна книжка. Перш за все, я прочитав ті поезії з неї, що їх написано українською мовою в оригіналі. Дивне враження, наче хтось взяв знайомий з прадіда музичний інструмент, але крізь достеменно знані струни проросла мелодія незнайома, нова. Почавши з такого традиційного, може, порівняння, думаю про поезію Чілачави і про добру справу, якою стало видання віршів його у молоді. У перекладних віршах і в оригінальних, україномовних, Чілачава є поетом грузинським наскрізь. З гострою спостережливістю, своєрідною ритмікою, де білий вірш чергується з чіткими строфічними конструкціями, образи несподівані часом укорінені в грузинській традиції, насичені точним змістом. Справді ж для нас звучать екзотично, а для грузина це назви рідних місць. Зедазені, Оплістіхе, Кашветі, Дінгорі. Чілачава невимушено згадує їх. Молодий поет, здається, пише вишукано. Дивлюсь у небо, відчиняються двері Всесвіту. А втім, образ світанку, як дверей у небі, є одним з найтрадиційніших у поезії Грузії. Так, стоячи на схрещенні двох поетичних традицій, Іван Драч у передмові слушно це відзначає, Чілачава пише вірші однаково щиро, вклоняючись Галактіонові та Бідзе і Павлові Тичині. До того ж, він перекладає Тичину рідною мовою, а вірші Табідзе спробував перекласти українською. Чілачава полюбляє начерком зроблений малюнок, майже шкіц, до якого можна повертатися, знаходячи там простір для нових асоціацій. Гарно, що переказані прозою вірші його дуже багато втрачають. Тканина оповіді в них наскрізь поетична. Вітаючи дебют молодого поета, хочу побажати йому хіба що розкриленішого, масштабнішого погляду на світ. Втім, удосконалення ще попереду. Відбувся дебют, цікавий з багатьох поглядів. Перші кроки. І вірю в те, що кроки ці надалі – буде пов'язано з Україною, звідки починалися вони.
Мені доводилось бачити, як Микола Бажан у Києві та Іраклій Абашидзе в Тбілісі опікувались долею Чалачави. Мудрі поетичні дідусі його покоління. Поет свідомий відповідальності своєї перед ними. У нього є навіть вірші про діда, перед яким соромно, коли виявиться у молодого поета порожньою, порожнісінькою корзина життя. Що ж, ці почуття конче необхідні митцеві. Прихід молодого поета може стати радісною подією для двох братніх літератур. Появою ще одного посла України в Грузії, в доброму посольстві братерства нашого. Рауль Чалачава став на шлях непростий і гідний. Скромності, працелюбства і таланту потрібно на цім шляху. Хай вистачить їх поетові. Віталій Коротич, 1972 рік. Рауль Чалачава належить до рідкісних талантів. Грузин за національністю, за місцем виховання, він після закінчення вузу в Україні досконало опанував не тільки українську мову, але й історію та всю різнорідність української культури. Він став найобізнанішим спеціалістом з українсько-грузинських літературних взаємин. Рауль Чалачава насамперед знаменитий перекладач творів Тичини, Бажана, Сосюри, Малишка грузинською мовою. Далі він зробив чудові інтерпретації на грузинську мову творів Сковороди. Він переклав українською мовою поезію Галактіона та Бідзе і цим довів, що може бути не тільки пропагандистом української поезії в Грузії, але й грузинської в Україні. Нарешті він виявляє свій дар і в оригінальній поетичній творчості. Чесний і скромний, працьовитий і постійно відданий збагаченню грузинсько-української духовної скарбниці, Рауль Чалачава заслуговує як найвищих похвал. Дмитро Павличко, 1982 рік. Завжди підтягнутий, у строгому чорному педантично випрасуваному костюмі, з чорним, як вороніче крило, волоссям, з вільною, чимось схожою на шатобріанівську зачіскою, але значно строгішою. Навіть пасма ранньої сивини сприймаються як відблиск сонця, що роблять білою смолисто-чорну поверхню. Такий Рауль Чалачава у суто зовнішньому портреті. Але цей портрет дивовижно збігається з його внутрішнім, творчим літпортретом. Як майстер слова, Рауль Чалачава – постать неодновимірна. Він постає перед читачем у трьох різних іпостасях. Перша з них для нас дуже приємна. Рауль Чалачава – український поет. І то дуже високого рівня. Друга – він прекрасний перекладач українською мовою майстрів рідної йому грузинської поезії. Це теж вияскравлює його українське літературне обличчя. Навряд чи хтось з українців спромігся б представити нам Галактіона та Бідзе так, як це зробив Рауль. Однак третя іпостась, найзначніша, Чалачава передусім грузинський поет. Є в Рауля Чалачави ще декілька іпостасей. Він учений літературознавець, доктор філологічних наук, у певній мірі літературний критик і, о диво, публіцист-нарисовець, що торкається найгостріших тем нашого жорстокого віку, а до того ж віднедавна став помітним державним діячем незалежної України. У своїх грузинських та українських віршах Рауль Чалачава
постає єдиною творчою постаттю. Але з-поміж інших в його українських віршах один особливий пласт. Про входження його сина Зеленогори Сакартвело в духовне життя нації і взагалі в життєвий український простір, в якому він перебуває близько двох третин свого життя. Найзначнішим твором цієї проблематики є добірка з 25 чудових сонетів первоцінних. Латан, я без коріння, без України, ясен я без крони. 20-й сонет поеми «Первоцвіт любові» – це своєрідний психологічний портрет Рауля Чилачави, який можна прикладати до багатьох людей, зокрема митців, слова спільної з ним долі. Тому цей сонет треба якось виділити і, можливо, ввести в якісь збірники чи хрестоматії. І нарешті проблему домовленості та дволітературності автора остаточно розв'язує поезія «Український сон». Поетові ніби приснився сон, у якому він, немов козак Мамай, грав на бандурі вміло. І неподалік вірний кінь слухав ту давню думу. І ось заключні рядки. Був українцем я в тім сні, насправді ж був грузином. Цим усе сказано. Це щиро і чесно. І ми, українці, повинні бути вдячними синові Грузії, який має з нами спільну долю, за те, що її син, залишаючись самим собою, непоказушно, а по-справжньому прокладає мости дружби між народами, хоч часто йому нелегко живеться. Степан Пінчук, 1997 рік. Коли 31 рік тому з літака, що приземлився в Борисполі, зійшов стрункий гарний юнак з лагідними допитливими очима, навряд чи хто-небудь міг уявити собі, що ця його подорож стане у повному сенсі слова доленосною. Цей юнак Рауль Чилачава не тільки вивчив українську мову, українську культуру, українську літературу до таких тонкощів і деталей, що їх далеко не кожен освічений українець знає, а й оволодів цією мовою як гнучким знаряддям вияву глибоких почуттів і думок, ставши відомим українським поетом. Більше того, він став українцем, не відмовившись від свого грузинства, від рідної мови і культури, ставши відомим грузинським поетом. Але це ще не все. З юних років, відчуваючи потяг до наукової роботи, він став визначним дослідником грузинсько-українських літературних зв'язків. Посвячений у таємниці грузинського і українського слова, він дав доказову оцінку українських перекладів грузинської поетичної класики. І ця його праця є і залишається зразковою для тих, то ступатиме в його слід, продовжуючи вкрай потрібне для обох наших культур дослідження. Але й цим Рауль Чилачава не обмежився. Він і сам став перекладачем поетичних творів з української на грузинську, а з грузинської на українську. А коли Україна проголосила незалежність, Рауль Чилачава, не вагаючись, став до лав будівничих нашої державності. В особі цього письменника українська громадськість вітає майстра
який ніби прийшов до нас і здобув відродження. Такий широкий діапазон його творчості. І це зовсім не ювілейне порівняння, бо Рауль Чилачава справді належить епосі відродження і української, і грузинської культур, ще так недавно пригноблених імперською владою. Закінчити короткий перелік творчих здобутків поета і вченого хотілося б рядками Максима Рильського. «Хвала руці трудівника і розуму невтомі». Віктор Коптілов, 1998 рік. Рауль Чилачава не лише не забув рідної мови, а й українську вивчив. Прийнявся нею настільки, що має цілковите право зватися грузинсько-українським поетом. Кому з літераторів невідомо, як важко писати нерідною мовою статтю чи прозу? А то ж поезія, причому високого рівня. Адже пам'ятаємо, що поет потребує якогось часто майже неймовірного матеріалу, щоб хоч приблизно відобразити перечуте. Юнг. Якби такий характер мали і інші єднання, можливо, багатьох проблем вдалося б уникнути. Точніше, ті проблеми просто не виникали б. А то раз у раз мучимося роздумами, і то не культурологічного, а морально-політичного плану, що зумовлено нашою здавна ненормальною ситуацією і помилковим розумінням багатьох речей. Якщо пишу нерідною мовою, то чи не зрадник я? Ну, звісно ж, нам, українцям, добре, коли до нашого полку прибуває такий талант. А як він, грузин, почувається? Де чувано дві мами, дві вітчизни? Без Грузії платан я без коріння, без України ясен я без крони. Я йшов до тебе, Україна мила, крізь чорну ніч, в Гармішвілі плач, і в серці ніс уклін з Кавказьких гір. Ця тема постійно присутня у творчості Чилачави, та зрештою неухильно, хоча й поволі, форсується менталітет нової епохи, основою якої буде не боротьба чи протистояння, а діалог, взаєморозуміння. Отже, зникне таке поняття, як зрада. Не витіснення і не злиття стануть визначальними тенденціями, а паралельний розвиток водночас із зміцненням контактів. Професія перекладача стане найпотрібнішою, найпочеснішою. А нині мусимо дивитися на нього як на людину майбутнього, сподіваємося, недалеко. Бо йдеться не лише про переклад з однієї мови мовою іншою, йдеться про збільшення душ. Тобто поет, по суті, є перекладач, а його творчість є не конструюванням з кубиків слів, а природним способом буття, хоч і картає він себе за зухвалість, що пише сонет по-українськи. Але скажи, що я робити маю, коли з мови в мову так не близько, горять в рядках моєї крові зблиски. Почуй мене, в мовчанні я сконаю. І це буття не є роздвоєним, а подвійно повноцінним, подвійно повносилим. Суть поезії Чилачави не лише у тих ідеях, які він висловлює і розвиває, у, сказати б, логіко-метафоричних формах. Логічне і метафоричне мислення ми звикли вважати протилежностями, а в поета ці сфери взаємодоповнюються. Дозволяючи собі розкіш незаангажованості,
хоч під тиском, хоч у вільному просторі багатопартійності, тінь, спроба самозвіту, я тут не перший та інші. Чилачава тим часом є поетом своєї доби. Ясна річ, не у поверхово-кон'юнктурному розумінні. Я міг би жити спокусом на догоду, стояти міг у слави на порозі, але душа жадала знати грози, і я увир без мосту та без зброду. Ця строфа за всієї метафоричності звучить майже як публіцистична заява. Але слово «знати» у цьому контексті і душевним станом автора, і самою природою нашої мови передбачає кілька значень. І дізнатися, і зазнати, і зрештою збагнути. Завершення процитованого сонета так само дозволяє різночитання. Ще не так давно подібне слово «критика» могло звучати як вирок для поета. Нині хвалити Бога дозволено його позитивне значення, і я вживаю його саме у такому значенні. Не знать мені – це добре чи погано. Не знать того, чи випливу нарешті на берег той, де наші мріли гнізда. Бо дивиться на нас цей свіжий ранок, як археолог дивиться на рештки тих черепків з розкопаного міста. Про що, власне, йдеться? Про незворотно, про минуле життя чи про знаки нетлінної пам'яті? З іншого сонета: «Мені недобре з того, що все добре, що крім добра нічого я не бачу. А що тоді, коли не зовсім так? А у вірші перечуття жаху? Все сплуталось, ніхто вже не збагне, чи він в багні, чи щойно він з багна. А чорт хихоче, панове, все збагнете, побачивши, як крапа кров з багнетів». Привільне буття у двох мовних стихіях так вигострює поетове чуття слова, що він переростає в цьому плані нас, україномовних, деякі його відкриття у звучанні і прихованому змісті українських слів без прибільшення вражають. Зазначене стосується і процитованих вище, і багатьох інших творів. І «Громадянська», «Чорний ящик», «Дим», «Віа Долороса», «Кримський сонет» тощо, і навіть «Любовна зигзиця», «Березень», «Світлиця світлих сновидінь», «Запрошення на вальси» тощо, лірика Рауля Чилачави засвідчує перетворення поета-романтика на поета-філософа. Лариса Мороз, 1998 рік. Муза Рауля Чилачави невіддільна від чесноти традицій однієї з найдостойніших у світі поезій. Думаю, що більшої похвали поетові і не потрібно. Поміж його рядків часом почуєш далекий відгомін патріотичної літописної струни Важапшавели, особливо з поезії «Кривавих років». У мотиваціях душевних станів Раулеві близький Галактіон та Бідзе. У грузинській поезії є особлива естетична традиція змалювання драми, трагедії. Вона бере свої початки з розуміння призначення митця, служіння народу. Тут можна говорити про історичний досвід боротьби народу, і про лицарське ставлення до ідей народності, і про ту надмірну любов до краю, межі якої може означити хіба що Господь. Сьогодні, як не прикро, доводиться говорити про біль нації, про втрати, які не оминули й душу поета.
Книга Рауля Чилачави – це слово патріота своєї землі. Історична правда лежить в основі багатьох його творів. Думки і почуття працюють у напруженому режимі, залишаються тільки суттєві. З таким непоквапом пишуть епітафії на плитах, так промовляють молитву. Строгість мислі і чистота почуттів говорять самі за себе. Такі вірші відразу можна друкувати у хрестоматійних підручниках, хоча від того легше не стане. Трагедії народів, на жаль, мають здатність повторюватися. Різучим, сліпучим, чорно-білим світлом позначено чимало творів Рауля Чилачави. Горе Грузії, помножене на власне, народить почуття того, з якою вражаючою гідністю людина несе хрест своєї долі. Василь Осадчий, 2000 рік. Сім присвят Раулю Чилачаві. Шені Чиріме. Примітка: Шені Чиріме – твої біди на мене. Ідіоматичний вираз. Слів грузинських, де я виріс, Шені Чиріме. Чий широкий дух, як море, тим відмірено брать чуже на себе горе, Шені Чиріме. Біль словами гасять люди щемно щирими, хай наш вік щасливим буде, Шені Чиріме. Дмитро Білоус. Точно парубок в святині, в бистрих ритмах Руставели, в нашій дружбі, в нашому ділі, ми огня свої сумели у дніпровських верб зажеч. Словно чару подняв Рауль полстоліття, браво, браво, ми творим йому во славу поетичну річ. Вітязь, ти йдеш отнині, точно парубок в святині. В українській кожушині, в українському вбранні, овладел ти, син Кавказа, вещий мовою Тараса, ти поезії окраса, і Господь тебе храні. Леонід Вишеславський. Вдячність. На бульварі Тараса Шевченка, в зовсім юному Києві в травні, української мови фонетику опановує хлопець славний. В канделябрах весільних каштанів юні свічі білорожеві, в серці хлопчика із Тбілісі солов'їний мотив зажеврів. Майже 20 років минуло, учень вийшов давно в поети, чом нараз ця згадка майнула над магнітофоном касетним, де мій голос окремо від мене юним віршем хлопцю чаклує, і кожне слово хтось поіменно у слов'янське личко цілує. Наче вулик гуде столиця, ми студенти наївні, свавільні, і незрадна ж дорога звідси, коли 20 років ніс відсвіт цей з Мтцмінді мій погляд пильний. Світлана Євенко. Раулю Чилачаві. В співцях новітніх ожива шата,
і витязів двомовність золота, вкорінена в минулім величаво, Софією і Джуварі синоглавим, пісенним ладом Грузії перлини, побратаним ізі співом України. Такий ви юний, наш прекрасний друже, десятки літ ще сходить до півкружжя тієї нескінченної спіралі, що творить гімн і тихі пасторалі. Чому в жалобі бачу вас? Чому ж в ім'я дитяти свічку ставить муж, і зал величний завмира, не диха від приторку до здавненого лиха? Калини грона світять уночі, і з вами разом мужні світачі Чорнобиля. Екран телевізійний закарбував і профіль мужня ревійний, і злам тривожний розчірку брови. Про що, про віщо думаєте ви, затиснувши до побіління руки? Які грядуть ще вибухи й розлуки? Ніщо, ніщо не проминав минулім, і карбами на серці чорні кулі, що звизнули у вірші наостану в сюжеті про Наталку та Івана. Так, милиш мить прийдешнього регістрах, і діти, внуки сяють нам, як іскри, і ваше слово в тулумі, гамі, гулі нас покріпляє мужністю Раулю. Наталя Кащук. Про Грузію думаю. Раулю в Челачаві. Я про Грузію думаю. Вогнеокого бачу Мерані. Прометея розкутого чую розкований спів. У доземнім поклоні, в довічній братерській пошані простеляю для тебе роздолля дніпровських степів. Ніжний спалах зорі, що відбився в задуманім плесі, посилає тобі з надполіських зелених дібров Котляревського внук, спадкоємець Шевченка і Лесі. От Франка й Тичини я нині до тебе прийшов. Так одні в нас джерела, і небо над нами єдине, і високі вершини, і витоки сонячних рік. Укриваєм двобої за волю і честь батьківщини, побратались ми кров'ю, зріднилися нею навік. Про вітчизну я думаю, про народи у братньому колі, про могутність доби, що вкладав нам у руки перо, заповіти священні, діла й думки ясночолі, нас покликали разом творити красу і добро. Про братерство я думаю, тебе обіймаючи, брате, про єднання сердець, про велику дорогу доріг, нам орати і сіяти, хліб насушний нам спільно збирати і ділити на всіх, так як правду і сонце на всіх. Роман Лубківський. Раулю Челачаві. Поет від Бога не глашатай мас, а пломінь, що в душі уб'є все ницце. Поетові суддя, не бородатий Маркс і не безумний небожитель Ніцше. Залишиться поетом назавжди поет, що знав чиновницькі погони і в пам'яті людській лишив сліди, як вірші гідні заборони. Поетові суддя один народ, а часом два, коли не без причини. Поет Рауль, він від усіх щедрот і Грузії, і України. Пройшов поміж огути, поміж куль,
зборов часи рожеві й похмурі. Гноздай, Пегасо, і тримайся, Рауль, і будь як тигр у витязевій шкурі. Петро Осадчук. Здогади лукаві, Раулю Чилачаві. А ті, що перші грюкнули дверми, уже давно долають перевали. А ми з тобою тихими крильми весь білий світ надіями обняли. Нехай везе при сріблі сивини, хай Бог дає достаток їм і силу. Але тоді, як грюкали вони, по наших крилах їхні двері били. А ще я чула, як було не чуть, ті протяги за нашими плечима. Ну що ж, нехай радіють і живуть, вивершують значимість незначиму. Думки мовчать, а совість не мовчить. Жене, як хмари, здогади лукаві. Над їх сумлінням небо не висить, забравши владу, роздувають славу. А ще майне у здогадах моїх таке, що важко віршами казати. Не доведи, подує в інший бік, то в інші двері будуть поспішати і стануть там, де протягів нема, і присядуть у зручніші крісла, і так обляже холодом зима, що хрипне голос і не йде на пісню. Здається, мить, і з розуму зійду, свічу надії підлий час задує. Ти відчуваєш, друже, цю біду, чи так, як інші, крила прилаштуєш? Ганна Чубач. Світлиця світлих сновидінь. Вірші для дорослих. Спроба самозвіту. Не брав, не мав, не виїздив, не чув, не знав, не зустрічався, не заклинав, навіки слався, не божеволів диво здив, не нагромадив, не набув, на відданість не присягався, ні перед ким не гнувсь, не слався. Ні-ні, самим собою був. Не убий. Відміняється свято, призначається бій, а на вустах молитва і благання. Не убий. Відміняється щастя, призначається плач, дерчить розбите серце, неначе той деркач. Відміняються ночі, відміняються дні, відміняються друзі, і ми в самотині. Ліворуч тьма, провалля, праворуч чорна твань, а навпростець пожежа і дим розчарувань. Нам зав'язали руки і кинули у бій, а на вустах молитва і благання. Не убий. Мертвий будинок. Мене не буде більше в цьому домі, де пам'ятають жести чемних рук, де чути звуки з присмаком розлук, і п'ють вино герої невідомі. Я серед них, немов листок полину, у товаристві руж і хризантем. Від світських жартів, від скабрезних тем і холоду у вирі я полину. Ті лінії у мертвій позолоті, що, мабуть, вже нікуди не ведуть, корочують і падають, мов ртуть,
в морозний день, і страх сягає плоті. Та що там страх? Його на гвалт гукати? Хай кружеля жорстока круговерть. Я пережив у цьому домі смерть, а двом смертям і справді не бувати. Чорний ящик. Моє невтішне покоління, я не знайду для себе слів. В болоті вклякли по коліна, роздягнені, голодні, злі, наскинули на призволяще, ні звуку жалощів згори. Ми наших буднів чорний ящик, ми знаємо, як літак згорів. Нас загубили і згубили, ми наче є і нас нема. Пітьмою вкрився простір білий, не відгукнеться ніч німа, і тільки сум і плач пророки, що з них будяче лиш зійде, де зараз всі вожді, пророки, прапороносці наші, де? Фатум. Нещастям, лихом, буйним снігопадом звалився на нас, вірвався в наші душі, і сумніви пекучі проклятущі збудив, підняв, ощирив грізний фатум. На зашморг взяв кохання, Богом дане, а нас загнав у кут, неначе звірів. І сидимо у темряві без віри, і чорний сніг в печалі чорно тане. Сковорода. Сказав Григорій Савич Сковорода, що світ ловив його і не спіймав. Ще пак в запасі він безсмертя мав, і хлюпала йому жива вода. Без нагород, без лаврів, без посад він сам ловив свій власний дивосвіт. І де б не був, скрізь проростав у слід божественних пісень квітучий сад. Березень, дружині в день народження. Болять сніги, котрим вже не білити, котрим в чорноземі розтанутий край. Дістань сопілку березню і грай, мов на світанку жайвір в небі літа. Грай березню просічені про лютий, про той зимовий яблуневий сад. Верни мене назад, де снігопад і шал його прелюдій. Мені там був неначе справжній рай, і сяйво дум теж звідти зайнялось. Про зиму ту тріскучий той мороз, мій сопілкарику, мій березню, заграй. Зигзиця. Зі мною будь провіснице світання, хранителько від суму і сум'ять. Дозорці славні близько вже сурмлять, і нам несуть аресове вітання. Зрадіємо разом нашій перемозі, припиненню дощів кривавих сліз. Як недруги в чорне одяглись, давай ми вдвох у біле зберемося. Жадана звістка серце обігріла,
яку несуть гінці з усіх доріг. В цей час, в цю мить, неначе оберіг, зі мною будь, зигзи це се закрила. Дащ нам днесь. На цій землі трава вже не росте, і хрест самотній сумно похилився. Покіль брудний потік епохи лився, розмило все, лишилося ось те безплідне поле кривди і чудес, де навіть гад повзучий не ночує, де, мов, з труни природа неня чує глухе волання: «Боже, дащ нам днесь!» Давнє кладовище. Впаде зоря на давнє кладовище, з дупла несамовито зойкне сич, посуне в ніч ярмовище облич. Почує сич, в діброві вітер свище. У темряві, як збитий з пантелику, загубить перелесник власний шлях, і кладовище потойбічний жах вмить воскресить журбу святого лику. На дні печалі і ночей. На самоті з журбою наодинці, на дні печалі, на самому денці, живу, як тінь загиблої байдарки, беруть на кпин Офелії байдарки. Бо згинув світ, в якому варто жити, скрізь варто, варто в полі, варто в житті, і на поверхні, і на самім денці. Ночей печаль, з них народився день цей. Паром. Ви зачекайте, пане, трохи, тут паром, тут є закон проходити по черзі. Побавтесь люлькою, погортайте чейза. Він словно чеше так негусячим пером. Паромщик стріне вас, як мудрий пілігрім. Ще з вами залюбки по чарці вип'є ром. Дарма, що впередень в корчмі пропили грим. А то були б для нас чудовим ви п'єром. Нетиповий тиждень. Горів суботній день, недільний теж горів, а понеділок звір лежав і лапи грів. Вівторок виглядав, що зробить середа. Четвер, мов рятівник, волав, як сирота. А в п'ятницю кінець биття вокальних кас і ридання в мікрофон Патрисії Каас. Дим. Мені наснився дім, де був я молодим, із каміна волував вітчизни вільний дим. На схилах бронзовів духмяний апельсин, заводив батько джип, за батьком опельсин, і слався по шляху легенький дим-димок. Ну а тепер, тепер вселився в дім Дамокл. Валує дим, сльоза аж очі випіка. То не вітчизни дим, то дим лиш ВПК. Хрю. Пісня старого майора з утопії Оруела «Скотинячий куточок». Ми мешканці підвалів, заложники хрущоб,
тримаємося, зненацька не вирвалось хрющоб. Племінне наше стадо далеке від корит, незвичні нам розваги і курортний колорит, захламлені хибарки, мов кинуті гроби, наповнені відлунням роби, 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 у вухах тільки гасла, а в серці тільки щем, і праця, чорна праця, під снігом, під дощем. Нещасне животіння, що без тепла родин, і як би не крутився кінець усім один. Та чи не час, братове, щоб стали ми на прю, і містер Джонс почув би суворе наше хрю? Театральна дилема. Останній акт. Дзвінок. Рушниця на стіні. Статисти ми. Главреш тримає нас в тіні. Мов запитання знак. На дибки став курок. Чи зважиться герой на божевільний крок? Фантасмагорія. Я озирнувся і побачив сніг і завірюха, вітер валить з ніг, годинник б'є 12, а навкруг лягає ніч, чорнюще, наче круг. Мовчання зле, озвався хоч би хтось. 12 б'ють, розгублений Христос. Віа Долороса. Примітка Віа Долороса, латинське. Скорботна путь. Страдницький шлях Христа від Гефсиманського саду до Голгофи. Оце і все. При світлі каганця поставив крапку під останнім віршем. Куди не глянь, все гірше та все гірше, здається, вже наблизився до кінця. Звичайна річ не в тому, що сніги, що остигає, мерзне ця колиба, а в тім, що зник священий кусень хліба, що біснуватий бісить гі-гі-гі, що й лампочка не світить Ілліча, не Ілліча, даруйте, Едісона, що змішані реактор з лед і зона. Вісні я чув, про неї світ кричав. Печаль печерна, чорна, наче ніч. Сама чаклунка теж чорноволоса. Вона пророчить «Віо Долороса» і огортає серце сум сторіч. Воістину воскреслий. Мов чулися сигнали її зосу. У цім краю не жити Ісусу. Вдягла пречисто віру, немов лати, щоб зберегти майбутні немовляти. Тікала діва, ноги грузли в глеї, світилася надія в Галілеї. При тому світлі світ наш коло креслить і хрестить нас, воістину воскреслий. Сходження на Голгофу. Осадчуку. Ми на Голгофу піднімалися разом, хоч не збагнути відмовлявся розум. Якраз на тому місці ми стояли, де римляни Месію розіп'яли. Я почуттів не віддав найсвятіших, як ми були у тій Господній ніші, де 3 доби його стражданне тіло у полум'ї палало
і не затліло. Ми на Голгофу піднімались разом, і сумніви допитували розум. А чи Голгофа справді невисока? Чи то омана для людського ока? В душі пекуче визрівали строфи, і кожен думав про власний шлях з Голгофи. Єрушалаїм. В серпневий день я на горі Сіон з відкритими очима бачив сон. Зір чарував казковий краєвид, торкався строн священних сам Давид. Господар мій, до речі, був араб. Хто це сказав? Невільний він, араб. Мені вчувалось в шелестінні руж, Єрушалаїм, Шалаїм, ой, Єруш. Квітнева ніч 1986 року. Квітнева ніч, за Києвом пітьма, за Києвом щось коїться недобре, спокутуй гріх. Ридай собі ридма, світ звузився, іначе обруч обрій. Сосновий ліс ворушиться в вісні, кінця свого не відають лелеки. Я чую звук незвичної весни, тремку печаль забутих вже елегій. Весна, весна, над нами проліта, комета чорна, наче ворон хижий. Це муки знак, це сльози, це біда. Час розколовсь, і ми на роздоріжжі. Жар птиця. Прийшов, побачив, полюбив, ще й на колінах повз, аби жар птиця молода не прошмигнула повз золотоверхий мій собор, мій уцілілий храм, де рятувалася душа від потрясінь і драм. Я там прожив 100 000 літ, і Господь мене беріг і від палких космічних стріл, і від полярних криг. Та раптом небо охопив пожежами стожар, згоріла птиця, і від неї лишився тільки жар. Надівайте корони і йдіть. Павло Тичина. Я тут не перший, ну і слава Богу, на тих на перших кину погляд збоку. Спинюсь на мить, почую їхню мову, як прагнуть всі жадану віть пальмову, ще й постаті зухвалі розрізню. Хтось затіває бійку, хтось різню. Ні, не дійду я до такого стану. Та клянусь, мені здалося, кличе сюди, на Русь, на Русь. І я примчав на поклик крізь пелену століть. Вона ж, моя царівна, зажурена стоїть. Вона не знає мови, хоч гопки скач, хоч плач, та я її порадник, та я її тлумач.
Промов, промов, грузинко, бодайно пару слів, щоб голос твій гортанний котився по Русі, аби діла державні довести до ладу, ти говори, як вмієш, а я перекладу. Орел на Кавказі. Споконвіку Прометея там орел карає. Тарас Шевченко. Орел нас карати ще хоче чи ні? Ще прагне напитись він кров'ю Чечні? Горить, полагкоче відважний аул. Брат брата шукає, гукає ау. Карателю плем'я несе ще доби спустошення горе, мій краю тобі. Хай Бог допоможе, врятує Кавказ, бо горе Кавказу – то світу каркас. Зимовий ранок в ущелині Кури. Щемливий шум сонливої кури, в ущелині дерева білі-білі. Спинились враз усі автомобілі і ледь дихають, мов змерзлі снігурі. Погомонів світанок з усіма, до заходу сховавши ясні зорі. Повзе вперед бульдозер, як в дозорі, і аж пашить сніжинками зима. Додому. Полтава, Харків, далі на Донбас і через Дон до рідної оселі, де в спогадах всі юні та веселі, із білих скель виблискує топаз. Промчуся я шляхами давніх літ, якими доля стрімко пролетіла. Я син землі, яка мене зростила, а не якийсь бридкий космополіт. Ту землю я не те, що не лишив, не те, що з нею в снах не розлучився. Я в неї віри і мужності учився, вмирав і воскресав, і знову жив. Живу й тепер. Дарма, що часоплин давно вже запорошив мої скроні, але летять шалені коні, і домчить мене додому хоч один. Бранець світла. Замкнулось небо вперто назавжди. І я один, мов бубон в тому колі, з усіх усюд прожектор очі коле, дарма волать, дияволе, завжди, дарма волать, хоч враз сконай і згинь, тут інший світ, і інші тут закони. Я бранець світла, чуєш, я в загоні, а в темряві конає мій загін. І не почую звуку вже звідтіль, жорстокіше чи мислимо карати. Мої скарби, ті унції і карати, розплавлені промінням злих світил. Перебуду так у колі осяйнім, коли життя вже випало таке. І це життя, звичайно, так і є, осліплений впиваюсь досі ним. Спалахують бажання незборимі, пливти, пливти рядками вниз по Римі. Поезія тоді немов принцеса, і плескіт хвиль, мов вигук, а ви кайзер. Пророки.
О, Боже мій, це ж скільки-скільки років жили отак без тебе, без пророків. Тепер усі пророки. Та й донині їх все одно нема на батьківщині. Голосіїв. Тоді нас ще не обминуло щастя. Хоч Ніколая, кажуть, ні двора. Казала нам сусідка баба Настя, які ви в мене славні дітвора. І шелестів дубами голосіїв, красу землі вбирала неба синь. Та ще звучить веселий голос її, та ще живий наш синьоокий син. Крапка. Поставлю крапку і, мов останню краплю своєї крові, вичавлю чорнило, щоб від печалі небо не чорніло, і вижив дух, у пекло я потраплю. В Раселі, Г'єрі, Ніцше, Фрейди, Кафка перед очима промайнуть, як тіні. Єдине слово згине в карантині, і лишиться на землі від мене крапка. Пес Кицька і дід Іван. Край нашого села стояла біла хата. Жили в ній мирно пес і кицька волохата. Мов зараз бачу піч, конторка і диван, а на дивані пес і кицька, і дід Іван. А за вікном цвіли Всевишні та Всевишній, оберігав той дім, здавалося, Всевишній. Навмисний дідуся я звав наш дід Іван, а він до бабці: бач, це я великий Іван. Так затишно було в тій небуденній хаті, дивилась із рушників на нас ікона хаті, і нині, як тоді, в душі блакить небес, і хата, і дід Іван, і дружні кицька і пес. Біла ворона. Біла ворона крилами била об нашу шибку. Вона любила з нашого тоне білі батони. Примітка тоне – піч, де випікають грузинський хліб. Що бабця клала їй на картоні, а на дворищі гелгали гуси, біла ворона злітала в тузі. Чом, гусенята, я вам не мила? А гуси: ти ж бо ворона біла. Січень. Сичі у січні не кричать, мовчання тисне зусібіч, лиш гоготить весела піч, на ній бадьорості печать. Човни у січні бачать сон, мчать, наче чайки вдалечінь, їм чути голос тільки чий, та хвилі веслам в унісон. У січні злива не січе, кружляє сніг, тріщить мороз, здається, сад злетить ось-ось, та й хутко в квітень утече. Повернення до Ітаки. Коли повернувся, ніхто мене не впізнав. Змінилася моя стара Ітака, притулок моїх найвищих снів. Я не впізнавав малих хлопчаків, що розважалися незбагненою грою. Я не розумів мови перехожих, якою вони розмовляли. Змінилася моя стара Ітака, навіть каміння й те вкрилось мохом. Тоді вперше покаявся, чому приїхав,
чому ступив на цю землю, яка вже давно забула про мене. І земля старіє, мов людина, втрачає зір і слух. Тільки все це відбувається для тих, хто її пам'ятає молодою. Для малечі земля знову молода. Вона з ними разом ще раз постаріє, аби наступні покоління зустріти повнокровно. Коли повернувся, ніхто мене не впізнав. Всі вважали мене простим подорожнім, і брати, і невістки, і лише мати, одна єдина, побачивши мене, гукнула: «Сину мій!» І мати старіє, але син для матері ніколи. І збагнув я тоді, лише заради неї повернувся я до тебе, моя стара Ітако. Черга. Східна притча. Настав час черг і чекань. «Що дають?» – запитують громадяни. І відчуваючи, що відповіді не відає ніхто, приєднується до живої річки і вивчають спини одне одного ретельно. Раптом за прилавка чути голос продавця: «Маємо все, що бажаєте». І скаламутилась, і раптом завирувала жива річка і шалено помчала вперед. «Чи не продасте щастя?» – спитав один, коли вгумувалися пристрасті. І магазин спорожнів. «Я продаю саджанці», – відповів продавець. «Ви ж просите плід, а той плід мусите виростити самі». Саповнела. Примітка: саповнела – квітка щастя. Коли літо вмирає і сивіє небо, коли полем пролине вересневий промінь, у колхіді блакиттю розцвітає квітка, наче спомин любові у забутім серці. Я шукаю на кручах при дорозі ранковій синій спалах сонця в листі саповнели, і вірю, не зрадить, не покине радість нашу світлу долю, наші чисті далі. Коли літо минає і сивіє обрій, я вертаюсь щоразу на дідівську землю. Розквіта саповнела в осінньому лісі, наче щастя до мене простягає руки. Коли на веснянім небі розцвів мигдаль, якими важкими здалися пальто і зимові черевики. Цю свіжу могилу слід підправить сину. Цей повалений паркан слід полагодити сину. Ворогам і друзям слід відповідати сину. Дідівську гвинтівку ти доглянь, сину. Золота куля дрімає в срібнім стволі. Ми свідки дивної пори. Минуло літо і раптом зима, а осінь, яку ми так чекали, загубила, мов зірку, небо. Ні засув не брязнув, ні скрипнули двері дубові, прийшла безтілесна й невидима, і через темну кімнату навшпиньках пройшла. Цей білий папір – заповідник мого сумління. Тримайся, серце, аби сюди не впустити
мисливця злого. Безлюдні палати проходжу, від тиші болить у бухах. Полюби мою правічну мову, полюби мої фортеці сиві, і по слідах золотого руна блукай в лісах Колхіди, а я на березі Дніпра зачекаю синю пташку. Вона прилетить. Хвала літері О. А я не знав, ти здавна ждеш мене у темряві страшенній самотині, де правлять бал жорстоко саме тіні, де правлять бал жорстоко саме тіні, і де журба нікого не мине. А я не знав, знайдеться оберіг на мистечко із золота відлите. О, недаремно серед славних літер для вигуку я в горлі О беріг. А я не знав, що знаю я, зима минеться, щезне, в непам'ять одійде, і попри все до неба одійде, і Бог не зведе нас з розуму з ума. Вовчення. Воно тобі вже двері відчиня. Заходь, заходь, ще встигнеш спокусити. Хоча вовки, здавалось, збоку ситі, знайшлося ти, голодне вовчення. Тобі б тепла і ласки ніжних лап, а ще цілющі звуки колисанки. Їх ліками вважали колись янки, коли вже був безсилий ескулап. Заходь, заходь, тягар з душі зніми, мій вовчику, лаштуйся біля печі, тебе зігріють сяйвом білі плечі, у білих нетрях пізньої зими. Зоряний день. Ти жди мене на ближньому розпутті, на перехресті заповітних дум, і я до тебе з шалом припаду, розбещений, як молодий Распутін. Я вимовлю такі слова любові, а я такий роздмухаю вогонь, що полум'я від подиху мого палатиме у тому гранослові. Але ти жди, бо сенс кохання ждати і вірити. Він буде, він прийде, той зоряний, той незрівнянний день, і перекреслить всі минулі дати. Ти покажи. Ти розсуди, як знаєш, як умієш, як безголів'я наше розумієш, як бути нам, сміятись чи ридати, наш календар чи містить щирі дати, чи облетить, чи зжовкне скоре листя, чи все гаразд у данськім королівстві. Ти покажи, се друг наш, а се ворог, і розсуди, та не суди суворо. Світ на двох. Ти вже була, і я так само був. Колишні ми, бо вже колись були. Ми власні строки чесно отбули, дарма забула ти,
Дарма і я забув. Ми відлік часу спільно поведем і одне одному прошепчемо прости. Я маю скарб, він зветься просто ти. Я маю світ на двох, і зветься він Едем. У рай нас кличе Дант. О, Наталі, знов постріл у снігу, знов вічний білий вічний хрест поета вижається в тумані, як пієта, і гасить сум божественну снагу. Та все ж дарма радіє секундант, що вгледить він мою смертельну рану. Нам жити ще, вмирати нам ще рано, і замість пекла в рай нас кличе Дант. Запах каштанового цвіту. Не грім, не вітер і не дощ, не граф, не герцог і не дож, ні чудисько на лапах, тебе розбудить білий цвіт і весняне буяння віт, їх незабутній запах. Розплющиш очі і збагнеш, спустилася з небесних веж в сліпуче море квітів. Натомлена, немов колись, у тому морі ти до сліз благати будеш пити. У тому морі молодці, де лиш пелюсточки оці, і серце мре аж тане. Згадай мене, як віщий сон, ковтни, ковтни, ковтни озон, зрадій, цвітуть каштани. Світлиця світлих сновидінь. Приїхали, ось і моя господа, моя світлиця світлих сновидінь. Ти впевнена до неї увійди, як у свій дім, і не приховуй подив, що я один, що не такий веселий, яким тобі здавався, і ще здаюсь. Я мічений, я лиш тобі здаюсь, без музики, без шуму і весілля. Так соняшно віднині будеш знати мою оселю і бентежну мить, коли від болю серце защемить, достатньо лиш тобі трубку зняти, яка давно мовчить в твоїй Господі, і всотоє печаль холодних стін, щоб жила моя забута тінь, я звалася на твій великий подив. Урілі. У нас усе одне, одне навік, хоч ти щодня багатство наше множиш, оскільки ще вмієш, скільки можеш, а я в душі до тебе лиш на ви. А літа мчать, вважай вже півжиття, проспіване, проплакане, прожите. Ми ж у ріллі. Спитає хтось про жито, немов про сон, про мамине шиття. Садочку ще малою як була, і про любов не мала навіть гадки. Хоч я хилився до тебе тополятком, і думалось, на всесвіт кров гула. Так от про жито. Будуть в нас жнива, глянь, шелестить. Зійшло святе колосся. Не поспішай, не все, що відбулося. Нехай і сніг, любов іще жива. Запрошення на вальс. Восени, як сади, пожовтіють, і спогадом серпень озветься до вас,
під блакиттю небес України, станцюймо, кохана, омріяний вальс. Ви прилиньте, як марево літа, як свято кохання, цариця краси. Забринять на вітрах листопаду, зіллються навіки двох душ голоси. Ви прилиньте у пору осінню, з легенд незабутніх, незайманих меж. Хай колиска мого сподівання колише заграви невгасних пожеж. Світять в серці вогні Сакартвело, гойдають платани веселих птахів, і з дитинства мого в Україну пливуть ортачальські червоні дахи. Світять в серці зорі українські, простори безмежні, озера ясні. Я люблю вашу мову величну і ваші жагучі величні пісні. Тож приходьте, як сонячна повінь, і з погодом серпень озветься до вас. Під блакиттю небес України станцюймо, кохана, омріяний вальс. Освідчення. Все, що було, що є, що буде далі, навіки наше їх не розділить. Цвіте весна, мов квітка цинандалі, ще мить навкруг любові справжня мить. Я вас люблю. Хто це сказав уперше? Хто і до кого вперше промовляв? Стоїть весна, на юний світ зіпершись, від вибуху броньок здригається земля. І я стою, мов пам'ятник любові, мов пам'ятник безсмертним тим словам. Я вас люблю до завмирання крові, хоч клятва ця стара вже не нова. Я вас люблю, любитиму і далі, хай дощ чи сніг, чи люті холоди. Для мене ви, мов квітка цитандалі, допоки так, я буду молодий. Український сон. Я український бачив сон, не сон, а диво дивне. Пташкам з причілка в унісон співав горластий півник. Буяв барвисто пишний гай, і все довкола мліло, а я, немов козак Мамай, грав на бандурі вміло. Неподалік мій вірний кінь ту давню думу слухав, і козацьких шабель передзвін йому тривожив ухо. І сині півники мені всміхалися за тином, був українцем я в тім сні, насправді ж був грузином. Срібна нить. А вже ж нічого не змінилось, нема до тебе вороття. Збулося все, що досі снилось, і не збулося лиш життя. Та в цьому лиш моя провина, тут годі іншого винить. Моєї долі половина обірвана, мов срібна нить. Щось вдіяти не маю сили, не відновити нить оту. Багноми добре замісили і в нім втопили чистоту. Ну що тепер? Мій поїзд рушив, і тише буде стук коліс. Так, я від щастя очі мружив. Та це було давно, колись. Будь навіть небом громовержцем, все ж не втечу від тебе. Будь навіть вежею, що падає, все ж не залишу тебе. Будь навіть сорочкою палаючою, все ж не зніму тебе.
Не, не, не. Коли я сплю, шпаринку моєї душі, ти наче зазираєш, мов чаклунка, щоб уві сні не лишився я на самоті, потай від тебе не впав у гріх, не наткнувся випадково на якесь нещастя. Сама я. Ти написала, мій любчику, сама я. Відтанцювала. В спогадах сама я. Чужою вже, здається, рідна мова. Бо не шепочуть губи мова, мова. Примітка мова по-грузински прийде. Данину я сповна сплатила моді. Натомлена не кличу навіть моді. Намі жить, намі жить, намі жить. Там грядуще ребус інтеграв, там є твій вартовий, ти грав. Там між нами не ляже межа від ножа, ані від лемеша. Там всі смуги щезнуть межові, і почує світ нас, ми живі. Облога душі. Вже почалось. Скандальчики і сценки беруть мене в обценьки. На штучних віях, наче б справжні сльози. Кап-кап, душа в тривозі і облозі. Надії, ніби п'яні комунари. Кому кінець безславний комунари? Мені ганьба. Мені огидні плітки і тьмаве сяйво золотої клітки. Човен у зневодненому руслі. Мене нема. Мене вже поховали під товщою зневаги образ. Пощезла вмить відлуння милих фраз. І обернулись у лайку всі похвали. Немов китайку руки заскорузлі, для мене чорну полотнину чуть. Тече Дніпро, всі ріки геть течуть, і човен мій в зневодненому руслі. Ревність. Любіть, это спростень безсонницей рваних, срываться, ревнуя к Копернику, его, а не мужа Марьи Ивановны, считая своим соперником. Маяковский. Что там Коперник? Ревність до Адама, до першого, до самого прапра, гризе мене на березі Дніпра, і тисне в скроні чорна діадема. Перечуті майбутньої облуди, перечуті майбутніх тихих зрад, терзаюсь я, ревную всіх підряд, хто був до мене і після мене буде. Упертість. Воно-то так, я тут не зовсім свій. Всі сумніви згортаю у сувій. Воно та так хмеліє голова, примара, каламар, не ті слова. Воно та так, я грішний, маю гріх, але не розколюсь, як той горіх, що падає у прірву мій літак.
не визнаю, хоча воно і так. Тінь. Я ніколи не повзав ні перед ким і не повзатиму. Не примусить до цього навіть диявол. Я лютую з того, що не зміг навчити власну тінь ходити на землі вертикально. Перечуття жаху. Все сплуталось. Ніхто вже не збагне, чи він в багні, чи щойно він збагна. А чорт хихоче, панове, все збагнете, побачивши, як крапа кров збагнетів. Сонети. Благодать. Ні, не кажи, що все було намарне. В душі веселий вітер не буяв. Я впевнений, що сниться не буяв, як благодать сходила на Марані. Примітка Марані грузинської – приміщення для зберігання вина. Як сталь кресав спідків своїх Марані, і мчав мене, летів, летів стрімглав до океану вогнедишних лав, який гойдав бажань катамарани. Як дихалось тоді на повні груди, і чулось, як земна скрикоче вісь опівночі у галактичній тиші. Нам повертав серпневу спеку грудень, і віз зірок незгасних цілий віз, як юності дарунки найсвятіші. Все. Мені сказали все, і я повірив слову, яке почув давно під ранок на світанку. Відтоді самота, і глухо, наче в танку, і сниться чорна даль, мов яма людолову. Шукаю я зерно, знаходжу лиш полову. Забуто вже оте сентиментальне танго, бо заповітний час пронісся злим мустангом. І долю ошукав мою дурну голову, де завтра опинюсь, що станеться зі мною, чи хтось, що осліпить красою неземною. Все байдуже тепер на цьому повороті, який не мене жде, не наче пастка звіра. Розтанула, мов сніг, тече сльозою віра, і душу опіка, мов пісня повороті. Абхазська війна. Стріляли всі, червоні, білі, чорні. Війна війнула порохом і ядом. Бомбардувальник в небі вив злорадо, йому невтомно вторили валторни. Ішли юнаки, струнки, неповторні, вродливі, мов із галереї Прадо. І марили весною і парадом, п'янили їх надії ілюзорні. Лягала ніч на лаври і на пальми, кров холодив піцунських сосон сум, робив із горя зиск незримий товстосум, палили пляж фугаси і на палми, а хлопці йшли заради влади, слави, у небуття їх гнали Владислави. Сонет про першість. Дитячих снів занедбані хороми, поглинути туманом тихий край, воскреснув знов, немов забутий рай, далекими стозвучними хорами. Розбите скло, палають тихо рами, не стане веж, залишиться сарай. Жах небуття
те бідне серце край, але не дай, щоб свічка згасла в храмі. Десь у кутку в тіні святих повік, гріхом земним таврований повік, я помолюсь про втрачені висоти, про той буремний молодечий час, і не здригнусь, почувши Божий глас, дарма про першість мріяли. Ви сотий. Мементо віта. Мементо віта латинське. Пам'ятай про життя. Валентині Гашицький. Ти озирнись, яка навкруг краса, які над нами златосяйні зорі. Летять літа, неначе метеори, і кожен в серці юність воскреса. Знов спалахне в душі її яса, щоб освітить незвідані простори, і к бісу всі сумні мементо морі, мементо віта, славім небеса. Кажу тобі, бо часто забуваєм, в чиїх руках щасливими буваєм, чи Аріїв дочка, чи гордий горець, хто шле благословіння нам згори. Тож радуйся життю, свій міф твори, бо кожна жінка, власне, міфотворець. Відчайдушний сонет. І все-таки почую я привіт в останню мить, у всепрощальний час, і зазвучить, немов підпільний джаз, твій юний сміх задгомонілих літ. І полечу я в невідомий світ, мло розітну, як божевільний ас, вкарбую в ніч свій профіль і анфас дзвінким безладді янгольських сюїт, і назавжди залишить серце страх, приречений на скін метеорит, і спалахне багряний маків цвіт твоє ім'я на зболених вустах. І лиш тоді я зрозумію, аж закінчився мій вищий пілотаж. Тигриний рік. Який це жах не бачитись, не чути твій рідний голос, наче голос долі, лишитися без тебе в цій юдолі і сенс утрати в муках осягнути. Тигриний рік тримав нас міцно в знуді, гіркого меду випито доволі. Тікаємо в літо, ближче нам до волі. Там не буває суди-пересуди. Загубимось у хвилях, дюнах пляжу, замріємось під соснами підсунди. Самі собі ми будем кум і сват. Там з променів світило сукню зв'яже, щоб не журило серце ні секунди. Носи її, народжена для свят. Сонет ненависті. Перед тобою замкнуть всі ворота, і полетять прокляття звідусіль, з квітучих міст забутих Богом сіл, геть одійде коханців п'яна рота. Ти скам'янієш, як дружина Лота, і подече слизької плоті сіль. Отрутою вітри з останніх сил зженуть її в замулене болото. І слава Богу, тричі слава Богу, я збережу оселю цю убогу і витравлю твій сатанинський слід. То вже моя біда, моя турбота, що маю чорний камінь замість золота, і замість серця в грудях маю лід.
Сонет про камікадзе. Він самогубець, дивний мій земляк, і я його жалію, наче брата. Коли з очей, мов струмінь, б'є розплата, щоб супостат вжахнувся і закляк. Йому байдуже, де, навіщо, як, що розірве ракета чи граната. Для нього кров не наче сік граната. У небо бризнув і зник останній ляк. Де взялось це прагнення незвичне, будичне, синтоїчне чи язичне, всіх на пекельні муки, сам у рай. Ми в житті шукаємо порятунок, і тільки він знаходить в смерті трунок, одвічний бунтівник і самурай. Кримський сонет. Прокинулись Мікензі й Вігори, гойдає кораблі ранковий Крим. На цій землі на всіх натрапиш крім трави, яка тобі зарадить вгорі. Тріщали тут будов міцні опори, і з Мітрідатом бився грізний Рим. Тут досі чути дзвін класичних рим, триває спір в мечеті чи собори. Тут нортували скіфи і сармати, вдаряли в небо хрупівські гармати. Сам батько Сталін ділив Європу тут. Давай ділитись знову, хтось гундосить. Але його спиня суворе досить, но пасаран, тут наші не пройдуть. Первоцвіт любові. Киянин я. Спасибі всім за мудрість, за поради, за доброту, неспокій і горіння, за дні в моїх смарагдові корони, за те, що путь не треба обирати. Без Грузії платан я без коріння, без України ясен я без крони. І навіть звідкиля з'явилась ти, і все пішло, як кажуть, в шкереберть. Грядущий день сум'яттям повен вщерть, а у минуле спалені мости. Любові нашій все одно рости, перемагати люту круговерть, ночей безсонних зневажати смерть, коли до нас захоче забрести. Збулося все, невдячним бути гріх, воскрес вогонь із попелу душі, нам добре вдвох. Нам бачиться мета, немов бальзам твій неповторний сміх, життя мого вітрильник і рушій. Кохаємося, а решта – суєта. Мені шкода, не знаєш ти грузинську, і слів моїх не розумієш суть. Вони тобі розраду не несуть, позбавлені вершин далеких блиску. І все-таки, здається, щастя близько. Твої вуста з любов'ю і зречуть слова мої, їх святом назовуть, і враз під сумнів підведемо риску. Я жду тебе і ввечері, і вранці, троянда наша на терпких вітрах, дарма її чатує доля злюка. Та як колись ховав я двійку вранці, на дні душі ховаю нишком страх. Невже колись прийде до нас розлука?
минає рік. Він буде нашим роком. Його вже бачу в спогадах і снах. Летить, ширяє, плаче, наче птах, і дивиться на мене пильним оком. Це сталося у лісі ненароком. Червневий ліс чорницею пропах. І зойкнув я. В роз'ятрених рядках стояла ти в зажурі одиноко. То був кінець самотності і печалі. То нашого кохання був початок. Йому кінця не буде, я сказав. Літа гірки над нами проячали, і лиш цей рік лишив любов у спадок. Він у серцях рокоче, як гроза. Ми купували диню на базарі. Пахтіла сходом запашна трава. Хоч вулоком гуділа голова, ми все ж пішли до скарбів Опізарі. Примітка: Опізарі, Бешкен і Бека. Великі грузинські золотокарбувальники, 12 століття, твори яких зберігаються в музеї мистецтв Грузії у Тбілісі. Сліпили нас в музеї барви ярі і батьківщини слава світова. І Грузія колишня, як вдова, гортала нам безцінні мемуари. Раділа ти за мій народ, за дати і золоті історії скрижалі, і злет землі, що впала колись ниць. Воістину було там, що згадати. Здригнулись ми, то коні заржали з обвуглених стерезних колісниць. Зухвальство це, звичайно, не ховаю, що я пишу сонет по-українськи, бо мову іншу вчив я із колиски, до іншого звикав я короваю. Але скажи, що я робити маю, коли з мови в мову так не близько. Горять в рядках моєї крові зблиски, почуй мене, в мовчанні я сконаю. Вже не дивлюсь на наголоси Риму, все навпаки. Це вкотре дідько сплутав писати вірш, забувши все на світі. В нім я, як є, без маски та без гриму, він і свобода, і залізні пута. Мені без нього просто вовком вити. Хоч круть, хоч верть, все ж неминуча втрата, і нам не першим правду цю збагнути. Однак в житті ми не лише банкрути, і після втрат знаходить нас відрада. Буває так, проткне кинджалом зрада, і потьмяніє всесвіт від отрути. Та все ж в нас має віра бути, як частка сонця в гроні винограду. Надійде час, і вимагати стане кохання, ласки, щирості і згоди для тих, кого ми обділили грубо. Шкода, якщо душа в журбі зів'яне, вона змертвіла, полум'я не вродить, так само, як не вродить попіл в грубі. Ми завернули в Вишгород надвечір. Було в машині затишно і тихо. В той день якраз нас обминуло лихо, причаяне в життєвій колотнечі. Я крадькома дивився на юні плечі, хотіли губи шепотіти втіхо. Сіяла ти, мов небо після віхол, і я радів, як в'язень після втечі. Благословімо дуба та ялину, що стріли нас неначе хлібом сіллю, ген за селом, за лісом, при дорозі. На крилах дум до них вночі ялину, спішу туди, мов легінь на весілля, а вдень
врокованій марній у прозі. Усе не так, як треба, як мало будь, не буде вже ніколи. Кораблик мій пливе на видноколі і відбива печальний погляд неба. Я міг би жити спокусом на догоду, стояти міг у слави на порозі. Але душа жадала знати грози, і я увир без мосту і без зброду. Не знать мені, це добре чи погано, не знать того, чи випливу нарешті на берег той, де наші мріли гнізда. Бо дивиться на нас цей сніжний ранок, як археолог дивиться на рештки тих черепків з розкопаного міста. Чи завжди добре там, де нас нема? Там слів моїх не будуть більше ждати, де підвелись дерев крислаті шати і мерехтять, мов тіні, сінема. Я так колись любив, що сил не мав, лежав собі на свіжій сіножаті, та довелось удалеч вирушати, і раптом я відчув, душа німа. Це ти її навчила говорити і відновила мову призабуту. Вже не болить, ще трохи і мене. Ті дні далеким сонцем обігріті полегшують долати чорну скруту. Шкода, шкода, немає там мене. Ой, лячно так, боюсь тебе згубити у натовпі на площі велелюдній. Боюсь, що свято змінять раптом будні, і я впаду в знемозі, як убитий. Я заздрю тим, хто встигнув долюбити, не зойкнувши, здолав години скрутні, і ревнощі понищив, наче трутнів, не дав світилу збитись із орбіти. Живуть в тобі любов моя і кара, катують, мучать два пекельні болі. Стерплю все в терпінні насолода. Той, хто любив, пізнав жагу і кара. Волюю я згоріти мимоволі, ніж тліти непомітно, мов колода. Розтану сніг, хоч грудень на дворі, в природі знов звучить дзвінкий мотив, і скриги на Дніпрі, немов з плотів, зимовий ранок греблю утворив. Прокинулись заснулі хутори, оскільки в них принади і цноти. На цій землі тримайся міцно ти, обравши власну з тисячі доріг. Іде зима за знаками весни, щось неземне співає дивний птах, з грудей відщему серце виліта. Таку бентежну пору я не снив, весна мене у тебе на вустах, а ти весна моя на всі літа. В крутім яру горить останній глід, печальним вербам вітер чеше коси, вже десь принишкли й дрімають коси, і осені ледь проступає слід. Кінчається, так розуміти, слід безхмарних днів ошаленіли кроси. Аж під склепінням неба, мов на тросі, висить над лісом жовтий вертоліт. Чаруй нас ця неповторна днина. З дніпрових схилів дивимось на катер, що вирушає в древній Херсонес. Прослалася вода, немов ряднина, несуть блакить небесну хвиль накати, і вдячні ми природі без словес. Що ти несеш, скажи нам, Новий рік? Де ти родився, коли, з якого дива?
хто матінка твоя, святая діва, і звідки він пронизливий цей крик? Ти, як володар, ждати нас прирік. Вона ж сховалась, доля вредлива, тріпоче лиш снігів сліпуча грива, і вітерець веде хвилинам лік. На честь твою звучать затяті марші, забуто все, невдача, втрата, втома, і дивимось на всесвіт, мов на сад. А поки що на рік ми станем старші, а поки що палають свічі вдома. Дай щастя нам, верни його назад. Твій календар то чорна, то червона рясніє, і відтак минають дні. То живемо у морі аж на дні, то коні мчать під ків веселим дзвоном. Звучать пісні і стерео, і моно, в них пізнаєм паролі ми одні. Ясна заря згасає вмить одні, от так одразу спіє сонце гроно. Твій календар, мов літопис кохання, в нім кожен день свій власний колір має, по них тривоги наші пізнаю. Фіксуєш ти любові колихання, яка щоденне серце переймає і вітерцем видзвонює в гаю. Щось сталося, щось відбулося, люба, ідуть дощі і навівають тугу. Все більше відчуваю днів натугу, скорботі я, немов чатує згуба. І кожна мить питання ставить і руба, шепоче мить мені неначе другу. Зізнайся щиро, покохав би другу, вона ж тебе кохає, мов Гекуба. А я мовчу, а я питань не чую, немов не стала стін в моїй кімнаті, і я увесь у синєві небес. В думках твоїх я днюю і ночую, наврочив Бог навіки покохати лише тебе, одну лише тебе. Як ступиш перший крок, то вже дорога, і навіть ба, це доля, ти в полоні незнаних далей, аж сивіють скроні, поки летиш за сяйвом козирога. Що піднесе зненацька доля строга, ну що ховає світ в своєму лоні? Він розколовсь ще в древнім Вавилоні, і притча та для нас пересторога. Я йшов до тебе, Україно ми. Воно й добре, це навчило жити, малим своїм багатством дорожити, яке у пута дух не закувало. Життя, немов зозуля, закувало, як маки вже відчервоніли в житті, і раптом полум'я, і знову квіти. Все це мені майбутнє знакувало. А далі наче сон, стоїш ти поруч, блищать Софії бані золотисто, дзвіниця, мов ракета, що на злеті. Не страшно вже, бо маю я опору, нанизуй на пам'ять днів намисто, і краще ти за всі скарби планети. Треклятий сніг, оскаженілий вітер, мені надовго сплутали всі карти. У двір не ступиш, ген стоять на варті. Невже надовго я втрапив цей гармидер?
лили дощі невпинно, наче з відер. І хоч дощі, звичайно, теж не жарти, що дух уплив, сягав тебе в азарті, тепер же сніг до тебе слід мій витер. Алло, алло, ледь чути в трубці голос, і в ній, здається, теж завія свище, аби ж не ти пішов би світ за очі. Та вущує нещадно сніжне коло, безлюдний день сумний, мов кладовище. Рятуй мене, душа до тебе хоче. Не старості боюсь я, а старіння, думок, чуттів і прагнень, і любові. Як ниці вороги зійдуться в змові, і без вогню перетворюся в тління. У страху цім тремтіли покоління, були даремні битви, ріки крові, ставали ніччю ранки пурпурові, від постатей струнких лишалось тіння. Старіє тіло, нікуди тут дітись, згасаємо, немов побиті градом, безсмертну плоть не пам'ятає світ. Тож дай природа серцю порадіти, і поки б'ється в нім останній атом, не погуби кохання первоцвіт. Коли все добре, теж недобре, мабуть, сам не звагнеш, як заворожить ті лінь, і вже нема високих устрімлінь, вже боротьби не відчуваєш звабу, а треба, щоб не заважало табу днів і ночей їх незворотний плин. Хай інколи в рядках гірчить полин, просте рядно замінить блиск єдвабу. Мені недобре з того, що все добре, що крім добра нічого я не бачу. А що тоді, коли не зовсім так? Погасне зір і почорніє обрій, і успіх перетвориться в невдачу. О ні, це просто переляк. Двомовний, підозріло, мов дволикий, і я вже бачу грізних опонентів. Не можуть двом богам служить поети, прийом сумнівний, може навіть дикий. Та не течуть по руслу просто ріки, на все свої причини та прикмети. У поетів теж бувають дивні злети, вам це збагнути важко, просто ріки. Мене любов накрила, підіймає, і не боюсь ні вітру, ані кулі, мов музика, струмочка, схлип і шум. Любов свою безсмертну мову має. Двомовністю Франку теж дорікнули, а він сказав: «Умію, то й пишу». І треба ж так. Масив мій виноградар, а поруч гори, правда, вітряні. Як вдома будь, грузинські вірші грани, криши вогонь, душа горінню рада. Та мимохідь прийшла до мене лада, очам відкривши дивний світ ланів, давно її до себе я манив. І звершилась тепер у лади влада. Навкруг ліси, а далі вже полісся, дзвенять у вухах назви Лютіж, Димир. Твій рідний край простори розгорта. До них я звик, кохана, навіть зрісся. Благословля нас вічний Володимир, клекоче про любов моя гортань. Питає мати: «Коли ж додому, сину?»
вас шестеро, однак порожня хата. Всі розійшлись, чи я тут винувата, що ти обрав далеку Україну? Зберусь в дорогу, все на світі кину, печаль та біль, а це синівська плата за мамин труд, безсонні ночі тата, я в розпачі боржник, я дозагину. Де чувано дві мами, дві вітчизни? Я знаю, мамо, вас не обирають, та є любов і приязнь до землі. Де пролягли дороги благовісні, два голоси синівське серце крають, і виглядаю Грузію зімли. Писав, як жив, то з радістю, то з болем, і сумніви, і муки вже позаду. Мов садівник іде в росі посаду, не кваплючись іду українським полем. Благослови мою кохану, доле, жени від неї тугу й досаду. Хай як лоза цвіте і після граду, хай гріє навіть сонце охололе. Не треба труб, і слів гучних не треба. Мені б лише наснаги і любові, щоб на папір гнучкою в'язю літер. Молитва це, благання це, ведреба. Примітка ведреба – благання. З душі моєї і моєї мови в твою українську мову перелите. Рубаї. І знов зима. Стоять дерева голі, похмурий день згорів на видноколі. Забуду я минуле, коли зможу, а майбуття не зможу вже ніколи. І в огні бувають часом броди, казав мені дідусь сивобородий. Я все життя долав вогонь без броду, та крім синців не мав я нагороди. Всі живемо віддати і додати, нема тут що відняти чи додати. Летять літа у перечасний вирій, і сумно їх назад даремно ждати. Прощаються батьки і сини безвусі з жорстоким світом в немимовній тузі. Хоч вічне місто гуси врятували, нас невблаганно нищать наші гуси. Розгадки дій таких нам недоступні, вони, мовляв, для довголіття згубні. Дрібних злодюг тримають у в'язницях, з ловцями дружно п'ють злодюги крупні. Кому весь світ будинок, дім навіщо? Кому любов як трунок, яд навіщо? Ти не журись за місяцем, юначе, як сонячно і ніччю, він навіщо? Давно відчув погані наші справи, і я кричу, мовчати ми не вправі, бо яструби на курок обернулись, а соловейки наші просто гави. Були бої за місто, за мости, аби сліди хуткіше замести. Спаситель на хресті, а замість нього нам проповідь читати хочеш ти. Бува життя сприймаю я король, за роллю я верховний, я король. І раптом відлітають всі печалі зі звуками небесних баркарол. Жили колись тут славні Дадіані, Юпітери, Венери та Діани. Тут навіть звірів вирізняла чемність і лагідність велична Богом дані.
примітка Дедіані, рід грузинських вельмож, володарів Мегрелії. Я не стою ніколи в штучній позі, не піддаюсь буденній сірій прозі. Як засміюсь, всі бачать, що сміюся. Як плачу, я лиш бачу власні сльози. Знак вечора для тебе півня спів, знак вдячності, погрози, лайки, гнів. Якби боліла дурням голова, ти б з головного болю онімів. Чому сумний в твоєї мами вид? Чому твій батько так раптово зблід? Саджаючи свій сад, хіба не знали, що доведеться віддавати плід? Грядуть в душі важкі метаморфози, а я крокую навстріч перемозі. У планетарній кузні я ковадло, та звикнути до молота не в змозі. О, вітре перемін, не вий так злісно, ні, на серці тоскно, бач, ні миру, ні війни, безглузда солдатня сум топить у горілці, не знаючи, на жаль, що істина в вині. Ти в пам'яті живеш тендітна і вразлива, заплющу очі вмить, іде весела злива тих спогадів, де ми немов на полотні. Ти справа мерехтиш, я мовчки сліпну зліва. На яснім сонці, наче проти ночі, красуються струнки тіла дівочі без платтячок. Тож вип'єм, щоб ясніше від сонця заясніли наші очі. Не сняться нам вночі Канари і Багами, не молимось чужим, ми з нашими богами будуємо власний світ, хай не такий вже світлий, та вищих насолод сягаємо в богемі. Видовища якісь нецілі і нервані, я йду на дно, тону, неначе я в нірвані, а наді мною, мов газелі у пустелі, проносяться надій оманні каравани. Як вішали замки на всі небесні брами, до капища твого приходив я з дарами, і саме завдяки смиренності своїй ставав статистом я у всеохопній драмі. Мов вирвався той гул з глибинних свердловин, скуйовжений дзвонар б'є велетенський дзвін. Тримайтеся, брати, зластиться наш володар, тяжкі свої гріхи нам не прощає він. Лежать тут сиротливо чужинські вояки, і досі невідомі, не прощені ніким. Але дарма, в бій знов рвуться батальйони. Як буде повно хмизу, знайдуться й сірники. Циганочки мої, о, будьте так ласкаві, поворожіть мені на цій заморській каві, аби пекельний дім зненацька здався раєм, а очі не знайшли страждання в тім анклаві. Я чув грузинський тост, його я переклав. Достатку повний ріг, щоб ти до віку мав, а твій сусід трунар, замовлення для тих, хто злісно на твій рід прокляття чорні слав. Вважав себе співцем і входив. Та, мабуть, після нас не буде і води.
курвоаз'є тобі налє, юнак, бармен. Для нього все одно, армен чи ти пармен. Он збуджений Хосе рвонув мерщій туди, де ексклюзив стриптиз показує Кармен. У Грузії прожив я зовсім мало, але завжди надію серце мало і має, що не скорене мій край, і дух його нещастя не зламало. Цей вечоровий сніг завії новорічні, і три нулі підряд такі нові і незвичні нагадують мені. Під цим правічним небом ми навіть не нулі, бо ті і справді вічні. Фальшивий кожен жест і ласка і привіт, фальшивий навіть стяг орла пихатий зліт, а справжні тільки кров і сльози, і печаль, і полум'я, яке нас палить стільки літ. Не для слуги царя атласне ложе, тримати меч челяднику негоже. Кривий вівчар не пожене отару, сліпий вожак в бою не переможе. Якщо на тебе глянуть пильним оком і запитають ніби ненароком, брюнетку чи блондинку ти кохаєш, скажи лиш так і руш веселим кроком. Хоча кричать мені «Оближ її, оближ!» В словах цих чую я «Тікай, юначе, киш!» Та стверджує «Вона моя, лише моя!» Птах дерево собі обрав, йому видніш. Не б'ю життю чолом, від цього я відвик, його величність вже не славить мій язик. Мене бенкет життя лише розорив. На ньому всі танцювали, я ж оплачував музик. Прислухаєшся, знову гремлять чужі гармати. Побачиш, над дитям нещасно плаче мати. І віриш, навіть Брехт, Аздак і Стуруа це коло крейдяне не здатні подолати. Я йшов провулком темним, була пора осіння, коли це з пітьми раптом почулось голосіння. В багні лежав приблуда, і я підвів його, а він з презирством мовив: «Це зовсім не спасіння». Труді, в борні, в нужді старіє чоловік. І навіть той, хто скрізь лиш до утіхи звик. А з жінкою не так, бо в жінки все інакше. Не старить так її ніщо, як власний вік. Твоя краса мені снагу несе, народжує поезії, есе. Ти відведи від мене лиш спокусу. Я, окрім неї, витримую все. Цей храм давно із часом виграв спір, не похилився, не здався до сих пір вітрам епохи злим, і сяє досі у персні батьківщини, як сапфір. Розлючено метелю тневий сніг, зненацька, мов би, серцем занеміг, коли я міг, тебе не щарував, коли схотів, на жаль, уже не зміг. Безмовність ця насправді крик, виття, а згода ця безжальне каяття. Як розмовляти вчила мене мати, а як мовчати вчить мене життя. Коли глухий почує людський глас, промчить Іллі пророка Тарантас. Коли Різдво зілється з Великодним, примирення тоді настане час.
всі заборонні проминув я знаки. Нарешті ось замріяний Синакі, де про страшну Неронову розпусту розповідав мені мудрець Сенека. Примітка: Синакі, місто в Грузії. Хотів сказати «невинен», та не встиг. Ударом влучним звалили в'язня з ніг. Жерці закону тепер кусають лікті, шукали голку, спалили цілий світ. В одному хоч з тобою ми єдині, цей збіг думок не є секретом нині. Нам більше до душі брехня ранкова, ніж правда пригірка сумної днини. Віщують зорі, буде все гаразд, чудовий настрій в молодиці газд, та тріскає якраз в цей час підступно чиєсь життя, мов той бандитський траст. Про вас, кого вже більше не побачу, я думаю вночі і гірко плачу. Простіть мене, що досі не жену до вас свою шкапину ялидачу. Що скажеш ти, як з'явиться суддя, щоб розібрати твоє життя-буття? Що обереш, злиденне животіння чи супокій і тихе небуття? Розгадки таємниць дають літа, та в голос їх не вимовлять вуста. Коли вони зникають, мерхне світ, космічна даль мертвотна і пуста. Я не шукаю, а знаходжу те, що для душі прекрасне і святе. Можливо, мов кульбабка не загине і ще не раз чар зіллям проросте. Тут полягла словес безмовна радь. Час переміг їх, всемогутній тать, і книжка ця нагадує гербарій, метелики з якого не злетять. Нам ні по чим зима холодна, ми лиш боїмось тривожної зими. Коли Антихрист незворушним тоном накаже: «З храму хрест мерщій зніми». Я знаю, що немає того світу, де б удалось журбу несамовито розвіяти. Тому пишу щодня по кілька слів для власного граніту. Ані народження, ні смерті, між ними грані там і зітерті. Хто прагне раю, той повинен і народитись, і померти. Живу на цьому світі випадково, сказав би хтось. Це ж здорово, це ж кльово. Та от біда, не чують небеса мою мольбу, моє благальне слово. У натовпі я потай серце тішу, що в житті й комаху не забижу, аби лиш радість сповіщати людям, до уст своїх смачну підношу їжу. Щоб пережити цю нестерпну скруту, міняю гнів на милість, дім на буду. Ще день один у вічність перейшов, таким, як нині був, уже не буду. Пустих обітниць не даю, думок зухвалих не таю, я не віддам ні волосинки, без бою часу глитаю. Сказав мені колись один грузин: не ощасливить батька лімузин, ані палац, якщо для батьківщини хоча б одну не виграв ліму син. Примітка: ліма, битва. В облозі я незвичних кольорів,
втекти б кудись, але навколо ріву. Так і живу в містичнім Ватикані, де папу так ні разу й не зустрів. Летить омнібус часу, я за ним. Гей, кучере, гукаю, газони. В обличчя вітер дме, а в серці жар. Ще повна, значить, пари в казані. Суперника від злості синій рот, роз'явлений, мов піднятий капот. Він за невдаху мав мене, та раптом, як вправний шулер, я зірвав джекпот. Стоять машини урядові, похмурі, чорні, наче вдови, які коханих поховали, але до шлюбу знов готові. Є частка правди в каламбурі, її шукає калам в бурі, і захищає, наче волю, незрадним, дружним колом бури. Примітка калам перо. Були наркоми, наркомани, від влади, крові та омани. Вони програли бій з народом, немов останні бусурмани. Якраз на самім Рубіконі спинились наші любі коні. Щоб не спіткало там їх лихо, молився я, мов раб і коні. Гадав собі, я на вершині, пишу не вірші, а вершини. А сам у колимазі їхав, і в неї геть протерті шини. Набридли бійки, п'яні чвари, вже не сприймаю я ні чари, ні сміх дівчаток, а на чата скрізь заступили яничари. Є для очей одвічна нагорода, вітчизни гір неопалима врода. Тому мій рай, мій справжній пуп землі, там, де стоїть моя дідівська ода. Примітка ода – грузинський дерев'яний будинок на палях. Дурна ухвала, та все зводить на нівець. За нею сірий вовк пастиме, бач, овець. Заплуталась сліпа Феміда остаточно, бо скоїв зло коваль, а поплатився швець. Свисти твій паротяг, не стійте на заваді, на підвіконні сир тонкий окраєць мучаді. Ти все ж себе знайшов, але як бути тим, хто марно сам себе шукає у свічаді? Примітка мчаді, кукурудзяна перепічка. Переживаю я за всіх, кого вже пережив. Молюся, Господи, навік їх душі збережи. Нехай бринять вони в небеснім інтернеті, в отій мережі, де нема ні строку, ні межі. Ти більше не ходи на вибори, вони заглушать голос твій, хоч Богу подзвони. Ти хто такий? Тобі чим чекувати пішки? Вони ж, як і були, знов будуть на коні. Я дім хотів звести, щоб в ньому жив мій рід, щоб пишний сад буяв довкола якийсь слід. І дім звести не зміг, і сад не плодоносить. Тоді чому, скажіть, хвалю я тлінний світ? Дім золотий, живуть в нім пери, там царські учти і вечері, та світ вклоняється тому, хто народився у печері. Товаришу в біді, співслова зрозумій, якщо впаде з коня, піднять його зумій.
трапляється любов нещасна, нероздільна. Але не дружба, знай, люб'язний друже мій. Змінились гімни, герби, стяги, військові форми і присяги. Змінилось все, до навпаки. Тепер де греки?